Купатися у столичних водоймах нині небезпечно. Держспоживнагляд офіційно попередив, що показники бактеріального забруднення на всіх 11 київських пляжах перевищені в десятки разів. Докладніше – Ольга Клюєва. Зараз у пік купального сезону вода на березі Дніпра вкрита зеленим шаром водоростей. Заходити у річку не просто неприємно, небезпечно. Лабораторні аналізи показали, вміст кишкової палички у воді зашкалює. На сьогодні у нас всі 11 муніципальних пляжів, вони закриті. Їх не рекомендується, не пляжі, а вода. Водойом не відповідає нашим нормативам по ЛКП. Утім, про небезпеку і заборону Держспоживнагляду на цьому популярному пляжі у гідропарку, здається, не чули. Пляж відкритий чи закритий? Відкрит. Така сама ситуація на сусідніх пляжах. У воді гідропарку хлюпочуться і дорослі, і діти. Хоча саме для малечі нинішня концентрація цианобактерій у річці особливо небезпечна. Може не просто себе плохо почуває, а у нього може бути рвота, у нього може бути діарея, у нього може бути роздраження слизистої, глаз, ушей, цианобактерії. Виділяють вони токсини. Чим вища температура, тим вони активніше розмножаються. Після того, як ми повідомили батькам про небезпеку, дітей з води почали забирати. А я йди сюди, взагалі нічого не знала. Ви просто прийшли і якихось знаків нічого не виділяли? Нічого. Я тут не бачу жодної заборони, жодного попередження про те, що купатися не можна. Червоних прапорців небезпеки на пляжах ми так і не побачили, як і табличок «Купатися заборонено». У комунальному підприємстві Плесо нам пояснили, виставили лише жовті прапорці, що означає купатися не рекомендовано. А от наражатися на небезпеку чи ні, кожен вирішує сам для себе. Ви купатися сьогодні будете? Та ні, мабуть, вже все. Благодаря вашій інформації. За прогнозами метеорологів, в Україну йде спека, тож бактеріологічний стан водоймів буде лише погіршуватись. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер.